Конкурс на керівника закладу відбувся, а керівника досі немає. Ужгородська міська рада більше місяця тому провела конкурс на посаду нового керівника пологового будинку. Але переможця так досі й не призначили. Хоча за законом мали це зробити до 26 липня. Більше того, міський голова на брифінгу для журналістів заявив, буде новий конкурс. А поки наші журналісти готували до випуску сюжет, навіть встиг офіційно скасувати результати вже проведеного. Шановний пане президенте, Володимир Олександрович Зеленський, звертаємося до вас від імені тих, хто ще не втратив надію на щасливе життя для себе та для своїх дітей у рідній країні. Це звернення працівники пологового будинку Ужгорода розмістили в соціальній мережі на початку цього тижня, після того, як минуло більше місяця після оприлюднення результатів конкурсу, а призначення директора так і не відбулося. Але чи довго ще у місцевих громадах будуть хазяйнувати бандити, хабарники, злодії, які звикли і відверто продовжують нехтувати законом? Сьогодні міська влада цинічно продає посаду директора медичного закладу, нехтуючи думкою колективу, змінюючи умови конкурсу під вигідного кандидата. При цьому деяких членів комісії та депутатів міської ради залякують і заставляють відмінити результати конкурсу. Це звернення, яке зачитують переможниця конкурсу, заступниця головного лікаря Ужгородського пологового будинку Вікторія Пантьо та її колеги, уже почули в президента. Більше того, мера викликали до обласної адміністрації для з'ясування ситуації. Про це сам міський голова розповів під час прес-конференції. Сьогодні доповідаю був керівництво області, тому що звернулося там до вищого керівництва країни, звинувачує мене в якихось там особистих інтересах. Не маю жодного інтересу. Мер пояснює, уже після конкурсу працівники профільних відділів виявили те, чого не бачили до конкурсу. Мені надали службові записки керівник відділу охорони здоров'я стосовно проведеного конкурсу на заміщення посади керівника пологового будинку. І, значить, також відділ по запобіганню корупції надав свої висновки стосовно прийняття документів для участі в конкурсі на посаду керівника некомерційного комунального підприємства «Ужгородський пологовий будинок», де в їхніх висновках було вказано, що ця кандидатура не має стажу роботи керівного 5 років в органах охорони здоров'я, відповідно до листа Міністерства охорони здоров'я. Для участі в конкурсі, значить, повинні всі мають бути кваліфікаційні вимоги. Тому я розпорядження, розписав на юридичне управління для того, щоб сесія міської ради прийняла рішення про проведення нового конкурсу, прозоро, відкрито, без будь-яких, повірте мені, я не маю жодних якихось своїх особистих там інтересів, хто там ці дурниці розповіли. А ось і сама переможниця конкурсу. За словами лікарки, міський голова на її дзвінки не відповідає. Ситуацію колективу в мерії не коментують, тому й вирішили звернутися до президента у відеозверненні. Було засідання конкурсної комісії, саме перше, коли воно було, 20 червня. Конкурсна комісія розглядала документи кандидатів, які хотіли стати директором закладу нашого Ужгородського міського пологового будинку. На розгляд було досить багато часу, уважно можна було їх вивчити і ще тоді дати заключення, якщо щось не влаштовувало. Якщо комісія документи передивилася і дала своє заключення і підписалася під тим, що всі троє кандидатів допущені до конкурсу, ну, мені здається, далі нема про що говорити, правда? На інформацію про новий курс Вікторія Пантьо відреагувала так. Для цього треба якісь підстави, бажано законні. От і все. Всі коментарі. Є у відео медиків і звернення до голови Офісу президента. Пане Андрій Богдан, ви показали себе як ефективний голова Офісу президента України. З іншого боку, Андрій Андріїв хизується особистим знайомством з вами, чітко декларує, що він вирішить будь-які питання. Прокоментуйте, будь ласка, нам, ужгородцям, свою особисту позицію з цього приводу. Нагадаємо, історія з керівником пологового набула публічності після того, як стало відомо, що на директора закладу претендують ті, хто причетні до корупційних схем. У матеріалах закарпатських ЗМІ йшлося про те, що посада директора пологового вже була куплена під конкретну особу.
Сам конкурс відбувся 24 червня. На посаду очільника медзакладу претендувало троє осіб. Усі вони були допущені до конкурсу і представили своє бачення розвитку пологового будинку на розгляд комісії у присутності громадськості та преси. Чому міська влада, яка оголошувала конкурс та яка визначила переможця, раптом через місяць вирішує провести новий? Чому нині шукають причини та приводи відмінити результати першого конкурсу? Чому тиснуть на членів конкурсної комісії? Ці питання залишаються без прямих відповідей. А мер Богдан Андрієв тим часом скасовує результати вже проведеного конкурсу та дає розпорядження провести новий. Поки ж пологовий будинок в Ужгороді працює в штатному режимі з виконувачем обов'язків головного лікаря, термін повноважень якого скінчився. І з визначеною новою керівницею, яку, так і не встигши призначити, уже намагаються замінити сумнівними з точки зору закону методами.